своєї мами сьогодні. Бачите, дуже гарно. Три контейнери для сміття облаштували у вестибюлі школи для пластику, паперу та органічних відходів. Ще три контейнери, розповіла директор Тернопільської школи номер 14 Оксана Добровольська, поставлять у корпусі для початкових класів. Ми вирішили взяти участь у такій акції, саме привчати дітей вже з маличку щодо сортування сміття, бо це є велика глобальна проблема. Восьмикласниця Тернопільської школи номер 14 Наталя Околович каже, відтепер буде кидати сміття у спеціально відведені для цього контейнери. В школі ми зазвичай викидали в загальні смітники, в туалеті або тут при вході був звичайний смітник. Ми сміття ніколи не сортували. Я думаю, що більшість буде все-таки викидати, бо це не є важко. Пластик до пластика, папер до паперу. Проект «Екокультура» реалізовують за фінансової підтримки благодійного фонду Богдана Гаврилишина, розповів співкоординатор проекту Іван Рудакевич. Під цей проект благодійним фондом Богдана Гаврилишина виділено 10 тисяч гривень. І за ці гроші, за частину тих коштів, закуплено 6 пластикових контейнерів, які будуть встановлені в 3 школах. В школі номер 14 міста Тернополя, в школі номер 10 і в школі номер 17. Інші картонні контейнери надані громадським організаціям. Ну і найбільша сума гранту пішла на друки, поліграфію флаєрів і наклейок. До проекту, який зараз працюватиме у тестовому режимі, планують залучити інші школи міста та області, повідомив співкоординатор проекту Юрій Кулик. В Тернополі ми плануємо охопити всі школи, а також інші організації, які будуть приєднуватись. Буде телефон гарячої лінії, по якому можна передзвонити, зателефонувати, і ми поділимося цими стандартами з цілим містом, і не тільки, але і з областю. Бо з області, зокрема, вже з певних об'єднаних територіальних громад, взнали про цей проект і хочуть, щоб ми приїжджали і проводили цю роботу. Зоряна Олендр, керівник фірми, яка вивозитиме відсортоване сміття, розказала, школі платитимуть за це. Буде приїжджати вантажний автомобіль з електронною вагою, зважується, і зразу при відвантаженні буде розрахунок на місці. Під час репрезентації проекту 10 волонтерів з Тернопільського педуніверситету роздавали школярам інформаційний матеріал, пояснювали переваги роздільного сортування відходів. Правильно сортувати сміття. Підтримайте, ми всім вам дамо. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини.